На запорізькому напрямку українські військові намагаються зайняти більш вигідні позиції, повідомив Суспільному речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Те, що наші бригади, які знаходяться в зоні діяльності Запоріжжя, намагаються для себе взяти більш вигідні позиції для того, щоб в майбутньому, коли почнеться контрнаступальні дії, щоб мати перевагу над ворогом по позиціям. В районі Оріхова вчора відбувся бій. Ворог наступав дещо не в звичній для себе манері. Це була чимала група техніки, а саме декілька танків та три БМП. І піхотна група понад 50 чоловік. Але отримали відсіч, відступили, успіху не досягли. Натомість позавчора українські військові намагалися дещо там покращити своє становище і працювали над взяттям однієї з позицій, яку утримували російські війська. Успіх частково досягнено, деякі позиції були відбиті.